Затишно і по-сімейному фестиваль «Тепле Різдво» запрошує до Яремче. Тут традиційні новорічно-різдвяні свята наповнюються карпатським колоритом і енергетикою гір. Основна місія фестивалю – відродити різдвяні традиції і надати їм нового дихання у масштабному святкуванні. Для нас всіх важливо, українців, це родинне святкування, але також хотілося б це винести на якийсь вищий рівень і почати якось це по-новому святкувати, по-теплому, ділитися добром, теплом. Завітавши на тепле Різдво у Яремче, кожен неодмінно відчує теплу родинну атмосферу. Адже традиції, кажуть організатори фестивалю, зберігаються лише тоді, коли до Різдва готуються усією сім'єю. Карпати – це не тільки сніг і лижі, а це є прекрасні люди, талановиті люди, яким є що показати усьому світу. Кожне місто, куди вітає наш мандрівник, фестиваль «Тепле Різдво» перетворюється на велику родину. От. І цього року зібралася яремчанська родина. І ми дуже щасливі, що причетні до такого родинного свята у Яремчі. Основний напрямок фестивалю – відпочинок для всієї сім'ї. Відтак кожен гість «Теплого Різдва» неодмінно знайде тут щось цікаве для себе. Ми стараємось підтримати місцеві традиції, місцевого підприємця, місцевого виробника, щоб безпосередньо люди могли реалізовувати свою продукцію, а відповідно туристи споживати і купляти щось наше, щось автентичне, таке карпатське. Можна у вас в хаті покалядувати? Розпочали коляду на теплому Різдві українські гурти «Коралі» та «Козак Систем». Потік емоцій та енергійної музики закрутив гостей фестивалю у запальному танку. Зараз дуже непрості часи, і саме в такі часи такі фестивалі обігрівають людей. Нам, українцям, зараз дуже необхідне тепло, людське тепло. Тепло побратимів, більше посмішок, більше проявів любові. Ці моменти свято, це я завжди називаю весь той фолк український, ті свята, традиції, це то, що століттями люди надбали, щоб їм було цікаво і весело. Проведення фестивалю підтримало й керівництво Яремче. Яремче мають побачити традиційну етнічну культуру нашою, тобто поєднання, щоб було і сучасні колективи виступали, також етнічні колективи, щоб ціла Україна побачила, як нас колядують. Приїжджайте в Карпати і подивитесь, як тут красиво, як тут збережені традиції, які костюми. Тепле Різдво вже стартувало і триватиме до 21 січня. Вже перед Новим роком на Теплому Різдві обіцяють нові яскраві сюрпризи. До Яремче з півдня Іспанії прилетить діджей Хавіро. З 7 по 14 січня на фестивалі можна буде насолоджуватись карпатською автентичною музикою. Також у програмі різноманітні майстерки, містичні літературні читання про Гуцулію та карпатська пошта. Звідси листівку з привітанням можна буде надіслати в будь-який куточок світу. Від найменшого до найстаршого!